всіх нас протягом життя спроводжує спорт. Хтось ним займається вдома, а хтось бігає зранку, а хтось ходить до спортивного залу. То сьогодні ми вирішили розібратися з неписаними правилами поведінки у спортивній залі. На самом деле все просто. Первое, самое главное. Будьте вежливыми. То есть, когда человек громко орёт, вопит, качается там яростно, роняет тренажеры, это, ну, мало кому понравится. То есть, орите и вопите дома, в тренажерном зале, ведите себя нормально. Этикет поведения по поводу прихода в зал с едой, стаканчиками, пластиковыми, кофе, бутылки, которые остаются на тренажерах, даже на подоконниках, они не убираются. Ну, я считаю, что это культура поведения человека, и принес – убери, а лучше вообще приходи без этого всего. Водичку взяли, с собой забрали. Ношение футболок 2 недели, одно и то же. Бывает, что некоторые тренажеры заняты, штанги заняты. Далеко не все посетители понимают, что, ну, можно просто культурно подойти и спросить, когда это освободится, когда можно позаниматься, можно ли с вами позаниматься. Це була думка професіоналів, ну а ми в свою чергу підготували для вас декілька неписаних правил поведінки у спортзалі. Не робіть вправи безпосередньо перед стійкою з гантелями. Якщо ви підійшли до стійки з гантелями, обрали потрібну вагу, то не варто починати вправу прямо на місці. Зробіть кілька кроків у бік, щоб дати можливість усім іншим підійти до спортивного спорядження, не ризикуючи попасти вам під руку. Повертайте інвентар на місце. Ви можете бути в прекрасній фізичній формі, викликати захоплені погляди у всіх відвідувачів спортзали. Тим не менш, не забувайте прибирати свою рекордну кількість млинців назад зі штанги, інакше наступній людині доведеться це робити за вас. Те ж саме стосується і гантелей, які ви взяли зі стійки. Якщо ви не дипломований фітнес-тренер або незаслужений спортсмен, тримайте свої поради при собі. Зрозуміло, це не стосується ситуації, коли ви бачите небезпеку для здоров'я людини або вас спеціально попросили про допомогу. Будь ласка, не розмовляйте багато по телефону. Гучні розмови по телефону в громадських місцях давно вже вважаються ознакою поганого тону. Особливо це стосується спортзали. Щонайменше, ви заважаєте іншим своїми розмовами та й відволікаєтеся самі. Не приходьте на тренування, якщо захворіли. Тренуючись під час хвороби, ви не тільки завдаєте шкоди організму, але й розповсюджуєте інфекцію. Займатися на місці, мокрому від поту попереднього спортсмена, не тільки бридко, але й може бути небезпечно з точки зору грибкових захворювань. Якщо ви виконуєте вправи на лаві, не забувайте протерти її рушником після себе або заздалегідь підкладіть рушник. І приймайте душ після тренування. Ну, ви розумієте, для чого. Не переступайте через штангу. Можливо, це і забобон, але ви навряд чи захочете сперечатися з важкоатлетом. Не зловживайте дезодорантами. Багато любителів спорту занадто побоюються вразити всіх запахом свого поту і влаштовують хімічну атаку із застосуванням дезодорантів або парфумів. Не залишайте свою сумку в залі серед тренажерів. Та якщо у вас з собою дорогоцінна техніка, залиште свої речі у полі зору на кордоні тренувальної зони, там, де вона не буде нікому заважати.